Трудова експлуатація – ризик номер один для українців, які отримали безвіз. Зі спрощенням умов виїзду за кордон надто велика кількість вирішує податися до інших країн. І не для відпочинку, а в пошуках грошей. Фахівці наголошують, зараз надвелика ймовірність попастися на безкоштовний сир у мишоловці. Власне, в ситуації торгівлі людьми може потрапити будь-хто, незалежно від віку і статі, рівня освіти, соціального становища. Тобто наймолодшій особі, якій там міжнародна організація з міграції надавала допомогу, було 3 роки, найстарші 73. Тому бачимо, що градація вона є дуже широкою. Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми у Полтаві відзначають, приєднавшись до широкомасштабної інформаційної кампанії. Вона передбачає, що в 11 обласних центрах України одночасно людям на вулицях розказують і надають максимум джерел інформації про безпечне працевлаштування і в державі, і за її кордонами. Полтавці, жителі Полтавської області, з якими ми працювали, які ми надавали реінтеграційну допомогу, переважно потрапляли в ситуації трудової експлуатації. Як і в загальноукраїнській статистиці, 94% за 2016 рік було саме жертвами трудової експлуатації. Тобто і в нас із 14 8 постраждали саме від трудової експлуатації. Особливо звертають увагу на цю проблему після отримання безвізу. Фахівці і неурядових організацій, і профільних управлінь дають кілька порад. Перш ніж відправлятися на заробіток чи і в ту країну, куди ви їдете, наприклад, то обов'язково треба дізнатися, чи заключений договір України з тією державою на можливість працювати в даній державі. Бо якщо ми не легали, то ми не маємо ніяких прав. Ні в якому разі не віддавайте нікому свій паспорт. Докладно дізнавайтесь, куди їдете працювати, і уважно вивчайте краще з юристами свій контракт. А ще подбайте про дублікати документів і тримайте у курсі справ рідних. Варто знати і про те, що маєте у кого запитати про правила роботи за кордоном. Наприклад, у міграційній службі чи службі зайнятості. А головне, не думайте, що безкоштовний сир буває просто так. І не відкидайте інформацію. У нас завжди спрацьовує ефект водія. Коли ми бачимо кожен день повідомлення про ДТП, але кожен водій впевнений, що з ним цього не трапиться. І він досить часто порушує правила дорожнього руху. Ось це саме відбувається із багатьма людьми. Коли ми починаємо говорити, досить часто говорять, ні, не треба, не знаю, але я знаю. Але на практиці вже життя підтвердило, що якраз оце ні-ні спрацьовує в мінус.